За кермом пожежного автомобіля 15-річна Ганна Біліченко. Відпочиває в «Динамо» п'ятий день. Дівчина з багатодітної родини. Ділиться враженнями від рятувальної техніки. Я в пожежному автомобілі не перший раз. Мені дуже сподобалось. Багато техніки, багато кнопочок різних. Всюди хочеться натиснути. На мить мені вдалося, що я рятувальниця. Я їду рятувати людей. Це відповідальність. Рятувальники розділили дітей на 5 груп, кожна з яких зайняла 5 локацій. На одній з них – естафета. Мені було дуже цікаво, я займався тільки що, переносив манекен та поливав водою цю дирку. Мій суперник став первіше налив у дирку воду, але я швидше пробіжав дистанцію. Перша взяла до рук вогнегасник 10-річна Марія Зінкіна. Каже, бачила, як горить дача. Тепер знає, як діяти в таких умовах. Я втушила вогонь вогнегасником. Мені допомагав пожежник. Це було важко, тому що він був важкий, 2,5 кілограмів. І ще не можна було чіпати за чорний конус. Це допоможе в житті, тому що вже була пожежа, я дуже хвилювалася, і це допоможе завжди. Захід відбувався в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти» від миколаївських рятувальників. Форма квесту – це дуже доречно. Це вільна, немає ніякої такої уваги саме на цю дитину. Всі працюють разом на задоволення, і вони отримують від цього якісь і знання, і задоволення. Бо це така ігрова форма, і вона дуже сучасна. Мальчик, що з вами? Вам нужна допомога? Так. Якщо вона говорить, так, значить, він дихає, це вже добре. Якщо мальчик, в це время. Люди, если глухонемые, которые не слышат, ребята, если люди, которые не слышат, глухонемые, да что ж, мальчик, постучи по земле. На мені зараз показали, як треба рятувати людину, то мені було дуже цікаво. Про мету заходу розповів перший заступник голови Миколаївської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Валерій Парський. Будь-який захід, який стимулює дітей рухатись, стимулює мислити, він рухає дитину вперед, в розвитку. От, любий захід, чи це пожежне, чи це заняття спортом, чи це ігри якісь, чи це шахмати, шашки, чи малювання. Любі заходи, які проводяться з дітьми, вони мають своїм метою розвиток як дисципліни, як умственний розвиток дитини. Рятувальники грали та навчали дітей 1,5 години. В кінці влаштували дощ з пожежного рукава. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, новини ЮА Миколаїв.